В обласному центрі попрощалися із 23-річним військовослужбовцем, спецпризначенцем, котрий загинув у Бахмуті. Гвардія наступу – час повертати своє. Новий блок марок із такою назвою презентувала «Укрпошта». Долучається до волонтерства в силу своїх можливостей. Як 101-річний житель села Хмельницького району допомагає військовим. Біля свято-георгіївського храму, що в обласному центрі, зібралися містяни, котрі прийшли попрощатися із військовослужбовцем Дмитром Крамором. Побратим загиблого Віктор Бурлик розповідає, знав Дмитра ще з юних років. Він прийшов в фанатський рух, його завжди цікаво, в нього була завжди активна громадська позиція. Він був справжнім націоналістом, не просто на словах, а на діях. Завжди на всіх акціях він мав свою особисту думку. Завжди її відстоював і завжди, якщо йшов, то йшов до кінця. Віктор каже, Дмитро був одним із засновників націоналістичної формації «Фенікс». Знали його як відданого та відповідального бійця. Знаючи його характер, знаю, що він завжди, як то кажуть, як з такою людиною можна йти в розвідку. Такою людиною можна все, тому що це, напевно, елітний військовий, який і ідеологічно знав, що він робить на війні, і розумів історичність цієї війни. Віктор згадує останню переписку в соцмережах із загиблим побратимом. Переписувався в інстаграмі з ним. Він тоді був на Лиманському напрямку, а я тоді якраз був на Бахмутському напрямку, і ми якось мали пересіктися, але в нас трошки були задачі різні. Тому ми не змогли пересіктися, але спілкувалися. Він ще, як пам'ятаю, мені писав, що будь обережний, бо все-таки він мав більший військовий досвід, ніж я, і він дуже за мене переймався. Знайомий загиблого хмельничанин Андрій Попик називає Дмитра людиною дії. Пам'ятаю, ось тут місяць тому, це десь 10 квітня, коли громада робила перехід до Православної церкви України, саме цього храму, Дмитро з побратимами якраз ось тут був, я з ним спілкувався. Так цинічно це було, да, коли ось ці прихожани Московської церкви їм в обличчя казали, «Почему вы не в Бахмуті?» Він нічого їм не казав, мовчки посміхався, оскільки він десь якраз вернувся на кілька днів в Хмельницький був з гарячих цих наших точок і мав їхати знову. За словами побратима, загинув військовий 6 травня у Бахмуті Донецької області. У Дмитра Крамора залишилась дружина, дворічна донька та матір. Поховали Дмитра Крамора на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 1, 2, 3. Спецпогашення першого блоку здійснено. Так відбувається спецпогашення нового поштового блоку марок «Гвардія наступу. Час повертати своє» у Хмельницькому. Він – продовження випуску серії «Слава Збройним силам України», започаткованої минулого року, каже директор Хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов. Можу сказати лише одне – час повертати своє настав. Наклад даного випуску 235 тисяч. Номінал кожної марки 23 гривні. Блок коштує 69 гривень. Можна придбати в кожному відділенні міста Хмельницького. Автором даного блоку, даних марок є Олександр Охапкін. На спецпогашення прийшли місцеві філателісти, щоб після закінчення офіційної частини поставити відбитки першого дня на своїх нових конвертах з марками, розповідає філателіст із 40-річним стажем Тарас Михайлів. Сьогоднішнє дійство, напевно, скоріше воно більш символічне, ніж, скажімо так, проста подія в житті філателіста. Тому що напередодні таких грандіозних подій, які ми, кожна людина в Україні чекає такого великого здійснення, як визволення своїх територій, якраз і символічно «Укрпошта» випустила марку, яка присвячена гвардії наступу. Вона така, сказав би, простенька, але з другої сторони вона дуже буде яскравою в житті кожного українця, коли наші території будуть повернуті. Філателіст Сергій Аніськов каже, що намагається не пропускати презентації нових марок. Ще до війни почав українські марки збирати, тому що це наша історія. Я збираю окремий альбом, який буде присвячений часу випущених філателії під час повномасштабного вторгнення в Україну. Мені за честь, навіть покупка таких марок, листівок – це підтримка Збройних сил України. Хмельничанин Олександр Поліщук почав збирати марки після широкомасштабного вторгнення. Хай пішов. Зацікавився, почав збирати всю серію.
ну, все, що випускалося в Україні. Саме цікаве тут понаходитися, коли воно гаситься в Хмельницькому. Цей символізм перемоги, цей дух перемоги, який в ній. Чекаємо перемоги, наступу перемоги. Поштовий блок складається з трьох марок, каже Микола Громов. За його словами, на кожній зображені бійці однієї з трьох силових структур – Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби України. Їхні представники взяли участь у спецпогашенні нового блоку марок. Нацгвардієць Дмитро розповідає, хто зображений на одній із марок. Зображений наш побратим, який виконував бойове завдання і уразив 7 ворожих цілей, 6 з яких – це Су-25 та одна крилата ракета, де йому було присвоєно звання Героя України. Я думаю, це мотивує кожну людину для того, щоб відбити своє. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Ікону Пресвятої Покрови, яка майже 30 років розміщувалась над аркою перед входом до Свято-Покровського кафедрального собору, що в обласному центрі, відправили на реставрацію. Про це Суспільному розповів голова парафіяльної ради Юрій Смаль. За його словами, реставруватимуть коштом меценатів. І закінчити роботи планують до трійці, яку християни східного обряду цьогоріч відзначатимуть 4 червня. Вона вицвіла. Оклад вже розсохся, затікає вода, і фарба вицвіла. Тому було прийнято рішення демонтувати її і віддати на реставрацію. Що, власне, і було зроблено. Реставрацію образу Богородиці буде робити заслужений художник України Леонід Шерстенюк. Тобто він сам іконописець. До мене вже телефонують і питають, може краще новий образ? Ні. Буде саме ця ікона, яка намолена роками. Буде оновлений оклад, дашок буде оновлений. Будуть всі приємно здивовані, коли ми зробимо підсвітку її, щоб в нічний час вона так само її було видно. Коли стане зрозумілим стан, безпосередньо, в якому вона перебуває, тоді будемо говорити про якісь кошториси. Ну, я думаю, що це буде не дешево. Іван Піхорець коле та чистить волоські горіхи. Каже, це для бійців на фронті, які йому годяться в онуки і навіть у правнуки. У травні Івану Давидовичу виповнився 101 рік. Це ж вони діти якихось мамів, татів. Мама дивиться, щоб не упав, щоб не вдарився, а цей гад вбиває очевидь. Повномасштабна війна, розповідає невістка Марія, спонукала свекра долучитися до волонтерства. Хоче допомагати по мірі своїх можливостей, хоче нам допомагати. Що може? Дуже він ставиться, дуже він важко це все, дуже жалко йому дітей цих, що зараз страждають всіх людей. За її словами, свекор за своє життя зазнав біди, голоду і холоду. 20-річним його та ще трьох молодих хлопців примусово вивезли на захід окупованої гітлерівцями Чехії працювати на залізниці. Іван Давидович в деталях розповідає про ті роки свого життя в таборі. Там було всіляки, і поляки були в тім лагері, і русські. Привезли нам їсти і відкрили ті бетони. От каша така рідка, ну, і не суп, і не каша, ячмінна. От до тої каші і ячмінні крупи із капустою. А там хробаки білі з чорними головами. От їден. Кажете, що тут їсти? А їсти – то охота. Із його слів, попри виснаження і недомагання, всі намагалися йти на роботу. Каже, хто не міг працювати, ставав для гітлерівців непотребом. У бараку, якщо заболів і навіть не пішов на роботу, вечором приходив, а він вже не живий. Звільнили остарбайтерів з чеського табору якраз в день народження Івана Пухирця – 6 травня. 6 мая, саме на Великдень, 10 годин ранку. І каже, американці є. От. Де американці? Є, каже, прийшли. А німці, каже, тікають, хто куди. Ті повтікали всі. І ті охранники, що були, всі повтікали.
тільки ми лишились. Після війни, розповідає, приїхав у село та працював у колгоспі на всіх роботах, які були. У 47-му році Іван Піхорець женився і народили з жінкою 4 дітей. Я самий молодший, самий старший 48-го, а я 56-го. Та розповідає про батьківські методи виховання. Він ніколи мене не вдарив. Це народжений педагог. І росли ми в любові. Ніколи не обідив нікого, завжди всіма знайде спільну мову, завжди до цих пір охайна людина і мудра. Зараз маленькі правнучки, він це найкращий друг. Із її слів, зараз у Івана Давидовича 10 онуків, 12 правнуків та 3 праправнуків. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Ще я з дитинства біля бабці, біля мами, з рушників починалося, з лялькових таких одежок, з простішого, а перейшла до теперішнього цих наших сорочок. Валентина Сірук із Нетішина розповіла, відтворює на полотні автентичну подільську вишивку. На виставці «Скарби Поділля», що сьогодні відкрилася в Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва, майстриня представила 4 вишиті сорочки. Розповідає про одну з них. Тут йдуть такі сівочки січене, це іменно з тих технік вишивки, які в подільських сорочках використовуються, змережування тим подільським черв'ячком. І все ручна робота, повністю ручна збірка. От іменно в самій вишивці мене цікавить цей процес, що руками можна зробити більш якісніше, ніж машиною. Валентина Сірук говорить, їй подобається працювати з натуральними тканинами і оздоблювати їх візерунками з ляних ниток. Свою сорочку, яку вдягла вперше, майстриня вишила бісером і французькою ниткою на конопляному полотні, що, розповіла, зберігалося в бабусиній скринці. Мисткиня Галина Бернацька показує сорочку з традиційною зіньківською вишивкою і розповідає про її особливість. Перший колір синій в нас, це традиційний такий, якщо там були вкраплення зеленого, це вже була Адамівська, сусіднє село, колись передмістя. Це особливий крій, от крій, який, власне, міг десь повторитися, міг десь бачитися. І квітчання, от вишиті елементи, вони могли бути на передній стінці скрізь, а задня стінка – це тільки в Зінькові. Жителька Парижа з українським корінням замовила її в однієї з тамтешніх вишивальниць. Речі з українською вишивкою давно вподобали європейки, каже організаторка виставки «Скарби Поділля», директорка обласного науково-методичного центру культури і мистецтва, яка часто буває за кордоном, Майя Онищук. Абсолютно всі люблять панянки, що у Польщі, що в Німеччині, що у Франції. Вони всі слідкують за модою, а так як тренд зараз дійсно в світі вже більше 8-9 років тренд українська вишивка. От тому її відслідковують і носять. І це приємно. Відкриття виставки в День Європи Майя Онищук називає символічним. 2014 року в підтримку України вся Європа, всі відомі актори, співаки одягають українську вишивку. Всі відомі дизайнери втілюють українську вишивку, свої новітні покази, от і стилізація йде Європи. Тому ми з Європою завжди вже в такому поєднанні саме через вишивку. На експозиції вишитого одягу Хмельницькому, за словами Майі Онищук, представлені 170 робіт, які створили 65 подільських майстринь. Виставка триватиме до 18 травня, вхід безкоштовний. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.